Попри можливі блекаути і ракетні удари, українська медицина продовжує розвиватися, зокрема у сфері діагностики хвороб. В країні вже рік функціонує програма розширеного неонатального скринінгу новонароджених. Вона вчасно виявляє рідкісні орфанні захворювання у малюків. Для діагностики закупили дороговартісне обладнання і облаштували сучасні лабораторії. Один із таких центрів скринінгу працює в Національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит». Чим небезпечні орфанні захворювання і як їх тепер діагностують? Про все це у матеріалі Олени Логінової. Ми в лабораторії сну. Маленький Давид спить на руках у своєї матусі. А ці спеціальні датчики в цей момент діагностують хлопчика. Роблять дослідження прямо у вісні. У дитини спадкове захворювання – спінально-м'язова атрофія. Шокована, неочікувано було. У мене і у чоловіка йому передався зламаний ген. І через то воно так. Це рідкісне орфанне захворювання, яке призводить до дисфункції всіх м'язів тіла, в тому числі дихальних. Та попри діагноз, дитина має шанс на повноцінне життя. Бо лікарі змогли діагностувати хворобу вчасно, ще до того, як вона почала проявляти свої симптоми. І все завдяки неонатальному скринінгу, дослідженню, яке Юлії провели на третій день після пологів. Якщо б знали пізніше, ця хвороба з 2 місяців розвивається, то вже тоді було б запущено. А так, чим скоріше, тим воно і краще. Що обіцяють? Який результат? Ну, якщо лікуватися вчасно, займатися, то все буде добре, щоб не запустити його. Орфанні хвороби, рідкісні вроджені недуги можуть призвести до інвалідізації та навіть до смерті людини. І потребують спеціальної пожиттєвої терапії. Мета скринінгу – це вчасно виявити захворювання ще до того, як з'являться перші симптоми. І це є надзвичайно важливо, тому що велика кількість захворювань, коли ми починаємо лікування, коли вони вже стартували, ми не можемо їх відкатити назад. Та відкатити все ж вдається. Завдяки державній програмі неонатального скринінгу, комплексного обстеження новонароджених, дослідження проводять у сучасних високотехнологічних лабораторіях в 4 регіонах України – у Києві, Львові, Харкові та Кривому Розі. Результати значущі. Якщо раніше в Україні проводили скринінг лише на 4 орфанні захворювання, то зараз – 5 більше – на 21 рідкісну недугу. Було закуплене дороговартісне лабораторне обладнання, вартістю кількасот мільйонів гривень. Ці кошти виділялися ще до війни, але самі закупівлі і поставки вже завершились під час дії воєнного стану. Тепер, за згодою породіллі, скринінг проводять всім без виключення матусям прямо у пологовому будинку. На третій день після народження немовляти. Беруть забір крові дитини і відправляють на аналіз. Як же проводять дослідження? Відправляємось в лабораторію. Це лабораторія неонатального скринінгу. Звідси починається робота. Сюди потрапляють зразки крові для аналізу. А ось цей апарат – це автоматизований робот. Він здатен замінити роботу 5 людей. Сюди поміщають плашку зі зразками крові для скринінгу на 6 орфанних хвороб. Ця робота відповідальна, кропітка і потребує уваги. Бланки зі зразками крові немовлят ставлять в спеціальну машину, яка розбиває їх на 7 варіантів для обстеження. В кожного бланку є свій індивідуальний штрих-код, кожного пацієнта він свій. Панчер сканує штрих-код, розпізнає, де кров, підставляє диски, тобто він їх вибиває, кожен один диск падає в своє місце. Всього в неонатальному центрі Охматдиту таких лабораторій 3. Всі мають свою спеціалізацію. Приміром, у 2-й лабораторії вперше за всю історію України проводять молекулярно-генетичне дослідження крові на спінально-м'язову атрофію – одне з найбільш розповсюджених орфанних захворювань. В 3-й діагностують одразу 15 хвороб, пов'язаних зі спадковими порушеннями обміну речовин. Метаболічні захворювання небезпечні саме тим, що фактично дитина не в змозі справитись з звичайним харчуванням. Продукти метаболізму стають токсичними для організму, і це може призвести або до ранньої смерті навіть, або до глибокої інвалідизації. Загалом в неонатальному центрі Охматдиту діагностують 21 рідкісне орфанне захворювання. Силами 4 центрів неонатального скринінгу в Україні обстежено більше 130 тисяч новонароджених. Ми підтвердили діагноз у 67 дітей. Тобто 67 дітей отримали діагностику вчасно, переважно до того, як хвороба стартувала, і в
вони поступили під спостереження до відповідних фахівців. Аналізи, устаткування, лікування – все це потребує коштів і чималих. До того ж, пацієнти потребують пожиттєвої терапії. Приміром, лише одна ін'єкція від спінально-м'язової атрофії вартує понад 100 тисяч доларів. Де взяти такі кошти? Чи може препарат оплатити держава? Був розроблений законопроект про договори керованого доступу. І на сьогоднішній день Україна вперше, знову таки, за свою історію, закупила 11 препаратів на 670 мільйонів гривень саме за договорами керованого доступу і серед них ліки від СМА. Закуповувати дороговартісні ін'єкції Україна поки не в змозі, тож дітей безкоштовно забезпечують спеціальними сироватками, яку якраз і чекає для свого малюка Юлія. Ми чекаємо, щоб перший цей дали нам флакончик. І щоб призупинити ці симптоми. Тільки на краще, що ми прорвемося і все буде добре. Що, дай Боже, не буде цих симптомів і все буде добре. Олена Логінова, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.